Не все у Дніпрі насправді так гладко і з пересуванням. Але заважають не стільки ремонти, скільки будівництво. Я про підземку. Зараз працюють над зведенням станції метро «Театральна». Тож тимчасово перекрили рух по проспекту Яворницького від Половицької до Мостової в обидва боки. Метробудівники пояснюють, перекриття проспекту здійснили згідно з планом. Довелося перенести всі міські комунікаційні мережі – зливову каналізацію, водопровід та сітку електротранспорту, трамваїв і тролейбусів. Для того, щоб нормально працювати на будівельній площадці, потрібно освободити пітно будівництва від сітей комунікацій. Є машини, механізми, які будуть встановлюватися тут при проходці основних перегонних тунелів. Буде ставитися козловий кран, якому потрібні інші габарити. Через місяць движення автомобільне по даній частині проспекту Яворницького, на якій ми знаходимося, буде осуществлятися. Відновити рух трамваїв проспектом Яворницького планують лише на початку осені. Метробудівці кажуть, до 1 вересня повністю перенесуть трамвайні колії в районі вулиці Столярова, ближче до парку Глоби. На даній стороні буде організовано движення електротранспорту. Слідуючим образом, по об'їзній дорозі, яка вже зроблена, буде ходити автотранспорт і тролейбуси. Там, де я зараз знаходжусь, будуть переложені сіті, трамвайні пути і організовано движення трамваю. Тобто один путь і другий путь до повороту на сьогоднішній день, який буде біля театру, який раніше називався Горького. На той стороні взагалі нічого не буде. Всі сіті переносяться, оба трамвайних путя переносяться сюди.